6:30 вечора. По рації лунає. Веземо двох важких. Характер травм невідомий. Бачимо масивну кровотечу. Раз, два, три. Так проходить один з етапів навчання на посаду бойового медика. В імітованому стабілізаційному пункті курсанти мають врятувати пораненого, маючи мінімум інформації про його травми. Команду медиків очолює курсантка на позивний «Лін». У нього був перелом тазу і внутрішня кровотеча спричинена переломом тазу. Також ми підозрювали, що може бути травмована шия і була травма голови і травма ока. Ми за цей час нашого відпрацювання встигли перелити один юніт крові. Також нам потрібно було стабілізувати таз, щоб уникнути якихось вторинних травм. І також нам треба було обробити травми його ока. Жінка каже, раніше вже навчалась на посаду стрільця-санітара. Втім, нині хоче покращити свої знання та вміння, аби в подальшому мобілізуватись до Збройних сил. Для цього повернулася в Україну з Польщі, де мешкала 8 років. Я просто прийняла рішення, що те, чому я можу спробувати навчитися, щоб бути корисною перед тим, як я мобілізуюся, це саме навички бойового медика або стрільця-санітара, щоб на той момент, коли я мобілізуюся, у мене були вже хоч якісь навички, які будуть корисними для нашої віці. Усі симуляції тут проводять неочікувано для курсантів, аби ті були більш стресостійкими, коли зіштовхнуться із реаліями війни. Відпрацьовують здобуті знання і вдень, і вночі. Цього разу у ролі поранених – інструктори. Вони ведуть себе емоційно, аби перевірити бойових медиків на вміння працювати у стресових умовах. Треба було тримати планочку. Тим паче, що це наш інструктор впродовж цього курсу. Відповідно, не впасти обличчям в бруд. У мене є досвід роботи в лікарні і роботи в приймальному відділенні, тому я вмію і організовувати роботу, і бути частиною команди. Курси бойового медика тривають 2 тижні. Проводять їх як для цивільних, так і для військових, які хочуть покращити свої знання або перевестись на відповідну посаду, розповідає помічниця інструктора добровольчого батальйону госпітальєри Віта. Взагалі ми даємо різні або ж симуляції, або це якісь стрес-тести, які мають пройти курсанти, розуміючи, що на фронті може бути абсолютно по-різному. І потрібно бути стресостійкими в першу чергу, щоб не забувати, яку роль вони виконують і яка їх робота. По завершенню курсу учасники отримують відповідні сертифікати. У нас є екзамен. Екзаменаційний день, де оцінюється окремо кожен курсант і його засвоєння ним знань на курсі. Це теорія, це практика, обов'язково відпрацювання всіх маніпуляцій, які вони повинні знати і чітко виконувати. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.